Спростити процес виходу українських компаній на європейські і світові ринки допомагає штрихове кодування та система ідентифікації і електронних комунікацій GS1. Першою в Україні її почала впроваджувати Черкаська ТПП. Нині майже 300 регіональних виробників користуються цією системою при вивезенні продукції за кордон. Це мінімізація часу між тим, хто виробляє товар, і тим, хто купує товар. Сканер провів по штрих-коду, на екрані комп'ютера одразу висвічується, що це товар з України, що кількість його така, якість його така, назва його така, виробник його такий. За допомогою штрих-кодування GS1 експортери повідомляють закордонним покупцям про основні параметри своїх товарів. При цьому зменшується документообіг та скорочується час на проведення експортно-імпортних операцій. Правда, Черкаській ТПП довелося докласти чимало зусиль, аби ця система ефективно діяла у регіоні. Наличие в регіоні, в Черкасах, і в Умані, і в других наших представительствах спеціалістів по видачі штрихових кодів – це удобно для бізнесу. Это сокращает их затраты, сокращает их время на получение необходимых документов. Поэтому считаю, что такое сотрудничество, оно достаточно эффективно, полезно. Это была революция технична особливого рода. Дальше розвиток експорту України, імпорту навіть, і торгівлі України товарами був неможливий. Першу таке підрозділ такий створили в Україні серед регіонів Черкаської палаті. Сьогодні близько 6 000 вітчизняних компаній користуються міжнародною системою штрих-кодування GS1 і нарощують обсяги свого експорту.